Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Вихід баскетболістів Сумського державного університету до фіналу студентського чемпіонату України. Медалі наших панкратіоністів на чемпіонаті Європи в Сербії. Нагороди наших земляків на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів в Луцьку. Дві перемоги шосткинця Владислава Малихіна на міжнародних змаганнях з трибунів з жердиною. Результати футбольних матчів різного рівня за участю команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Тривю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Найочікуваніша і найінтригуюча подія номер один у спортивному житті обласного центру та й усієї Сумщини початку червня – це другий напівфінальний матч чемпіонату студентської баскетбольної ліги України, який мав визначити першого фіналіста. Останнього травневого дня команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова стала автором сенсації, вигравши виїзний матч у найнебезпечнішого з трьох ймовірних суперників сумчан на стадії напівфіналу – у команди Черкаського національного університету. Лідер черкащан Олександр Кобець, здавалося, зробив тоді геть усе можливе і навіть більше того, принісши своїй команді неймовірні 56 очок, але цього не вистачило для командної перемоги – 102-94 на користь баскетболістів СумДУ. У наших же командний здобуток формували Роман Новіков – 33 очки, Віталій Ігнатченко – 26, Андрій Кожем'якін – 23 і Ігор Стародуб – 18 очок. І от повторний матч в Сумах. Потужний початок господарів і вже за 4 хвилини до кінця першої чверті сумчани ведуть з подвійною перевагою у рахунку – 25-12. А 10-хвилинку завершили, маючи плюс 23 очки – 44-21. Спіймавши кураж, політехніки збільшують свою перевагу. У середині другого періоду рахунок 61-24, за хвилину до його завершення 70-28 і на перерву команди пішли за рахунку 75-32. Зазвичай друга половина матчів з подібним співвідношенням сил фактично дограється, бо мотивації вже немає як у лідера, так і у його вкрай деморалізованого суперника. Але цього разу у сумчан вималювався певний стимул, і за 4 хвилини до завершення третьої чверті триочковий Андрія Кожем'якіна запалює на табло одиницю з двома нулями. Трішечки не дотягли політехніки до іншої знакової позначки у 150 очок, вигравши другий напівфінал 149-64. А от лідер сумчан Андрій Кожем'якін перекреслив рекордний результат Копця, принісши господарям половину командного доробку – 75 очок. З гри він реалізував 26 з 42 китків, при цьому він забив 19 з 34 триочкових. Суперником баскетболістів СумДУ у фіналі студентського чемпіонату України буде запорізький ЗНТУ, який двічі – 103-63 і 94-57 – переграв команду Дніпровської національної металургійної академії України. Обидва фінальні матчі 8 і 9 червня відбудуться у Запоріжжі. Останніх травневих днів у сербському містечку Зринянин відбувся чемпіонат Європи з неолімпійського панкратіону. У двох розділах Tradition і Full Contact було розіграно 24 комплекти нагород, при цьому левова частка медалей дісталася українцям, які і святкували командну перемогу. Серед них чимало сумчан, як студентів, так і випускників Інституту фізкультури педагогічного університету. Переможний дубль оформили Кирило Горобець – 71 кг, Руслан Мойсеєнко – плюс 100, золото і срібло в активі юніора Дениса Зеленського – 71 кг, золото і бронзу здобули Дмитро Баранов – 60 і юніори Денис Литовченко – 71 та Іван Гаршин – 92 кг. Чемпіонами Європи повернулися додому Максим Сергеєв – 84, Світлана Скрипник – 53, Олена Сошко – 71 кг і Вікторія Сергієнко – 58 кг. Двічі срібними призерами стали Денис Ніконець – 60, Олександр Козлов – 66 кг і Герман Городецький – 84 кг. У Олександра Одинцова – 77 кг срібна і бронзова нагороди. Найважливіші ж змагання 2018-го для панкратіоністів України – це чемпіонат світу, який на початку листопада прийматиме Білорусь. Троє студентів Сумського державного університету у складі національної збірної взяли участь у розіграші Кубка Європи з боротьби дзюдо серед юніорів, який відбувся у австрійському Лейбніці, зібравши на татамі ледь не 630 атлетів з 39 країн Старого світу.
Так, киянин Геворг Манукян у вазі 73 кілограми група «Сі» виграв у португальця Жоао Фернандо, поляка Бартоша Караша, програв майбутньому срібному призеру нейтралізованому бельгійцю Абдулі Маліку Умаєву, у втішних сутичках виграв у казаха Манаса Каїрбая і поступився голландцю Яніку ван дер Колку. Сумчанин Дмитро Цюх, категорія 81 кілограм, група «Ді», виграв у угорця Петера Томпа, ізраїльтянина Бена Тененбаума і програв німцю Емілію Хененбаху. Дві сутички у ваговій категорії 63 кілограми провела киянка Анастасія Антіпіна, вигравши у Анни Ховрат зі Словенії і програвши німкині Міні Агнеті Рікен. Юніорський чемпіонат України зі стрільби з лука відбувся у Львові і переможний хет-трик на ньому святкував чемпіон світу у приміщенні поточного року в американському Янгтоні. У індивідуальних і срібний призер у командних змаганнях підопічний заслуженого тренера України Євгена Солоненка, студент Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, чернівчанин Іван Кожукар. Він виграв особисті змагання разом з Євгенією Сусленською, став кращим у міксті і третю вищу нагороду здобув у команді разом з Павлом Курилюком і Максимом Дущаком. Сумчанка Євгенія Чібісова з Машколеджу Сумдиу виграла кваліфікацію 1914 очок, але у фінальному раунді програла 6-7 на півфінал львів'янці Орисі Дідич, а після цього поступилася 4-6 у поєдинку за бронзу львів'янці Олександрі Кукурузяк. Минулого вікенду перша українська столиця приймала змагання третього за ліком з 13 турів у сезоні і одного з найважливіших першого чотиризіркового туру чемпіонату України з пляжного волейболу з призовим фондом у 40 тисяч гривень. У чоловіків залікові очки здобували 33 пари, у тому числі дві сумчанами у своєму складі. Так Володимир Кущ разом з херсонцем Дмитром Семеном виграли 2-0 у харків'ян Сергія Михайлова Євгена Зайченка, поступилися 1-2 чернігівчанам Олександру Клименку Дмитру Шатову. З таким же рахунком зазнали поразки від киян Сергія Тарасова Олександра Полторацького. У трьох сетах відігралися на Данилові Аннохіні з Орехова Олександрі Наложному з Одеси, а наостанок капітулювали у зустрічі чернігівчанами Володимиром Борисенком Кирилом Клочком. У підсумку зі 110 заліковими очками поділили 7 і 8 місця. Ще один наш земляк, майстер спорту міжнародного класу Олександр Дяченко у парі з Романом Волковим з Костянтинівки поділили місця з 9 по 12. Обласні сільські спортивні ігри відбулися 2 червня на базі спортивного комплексу «СНАУ», участь у яких взяло близько 30 сільських фізкультурників з 14 районів Сумщини. Атлети Шосткинського району виграли чоловічі і жіночі турніри з волейболу, а також змагання з шашок. Двічі були другими і раз третіми у інших видах програми і у підсумку стали переможцями у командному заліку. Конотопчани, які перемогли у змаганнях з настільного тенісу і шахів, двічі були другими і раз третіми посіли 2 місце у командному заліку. А замкнули трійку кращих атлети Глуківського району, вони двічі були другими і раз третіми у окремих видах програми обласних сільських ігор. Цими днями Луцьк приймав командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів. Відзначу віце-чемпіона світу минулого року серед юнаків з метання диска білопільчанина Олексія Кириліна, який, залишаючись юнаком старшого віку, виграв змагання дискоболів, метнувши юніорський диск вагою 1,750 грамів на 57 метрів 42 сантиметри і вигравши у срібного призера майже 5 метрів. Сумчанин Ярослав Демченко не мав клопотів зі своїми конкурентами у бігові на 400 метрів. І хоча особистим рекордом не порадував, пробігши коло за 48,33 секунди, срібного призера Івано-Франківця Тараса Шинкара випередив на 66 секунди. Біг вихованець Євгена Бондаренка і естафету 4 етапи по 400 метрів, у якій разом з Олександром Погорілком, Владиславом Нікітенком і Олександром Карпенком показав другий результат – 3 хвилини 21,15 секунди. У переможців атлетів Кіровоградщини – 3:20:39. Третє місця в командному чемпіонаті України посіли Аліна Ткач у спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів доріжкою стадіону 53,58,5 і Євгенія Мучарова у бігові на 400 метрів 56,8 секунди. Крім того, разом з Вікторією Лунікою, Дариною Маслюк і Анною Цибульник вона показала другий результат у естафеті 4 по 400 метрів 3 хвилини 54,71 секунди. Цим же складом наші юніорки бігли естафету 4 по 100 метрів і показали другий результат 48,71
38,50. А юніорська збірна Сумщини Андрій Волинець, Максим Ривера, Олександр Карпенко і Микола Сидоренко у цьому ж виді програми святкували перемогу 43,13 секунди. Віце-чемпіон світу серед юнаків, рекордсмен України серед юніорів зі стрибків з жердиною, чемпіон України серед дорослих, наш земляк-уродженець Шостки Владислав Малихін 1 червневого дня відкрив легкоатлетичний сезон змаганнями у французькому містечку Монбельяр. Подолавши 5 метрів 41 сантиметр, він вже святкував перемогу, але спробував покращити цей результат. З другої спроби підкорив 5,55, а от три наступні спроби на висоті 5,65 були невдалими. А вже 4 червня у чеській Празі на меморіалі Йозефа Одложила Малихін знову відзначився перемогою у секторі для стрибків з жердиною, повторивши при цьому своє французьке досягнення 5 метрів 55 сантиметрів. Кілька нагород різного гатунку здобули наші земляки на чемпіонаті Європи з армреслінгу, який останніх травневих днів приймала болгарська Софія. Микола Подоренко виграв змагання правою рукою і став бронзовим призером у змаганнях лівою рукою серед колясочників вагою 55 кілограмів. Богдан Клименко – бронзовий призер серед юніорів вагою 70 кілограмів, а їхній наставник, майстер спорту міжнародного класу Євген Литовцев, з бронзою серед атлетів категорії 100 кілограмів. 3 червня у Львові почався тренувальний збір національної жіночої футбольної команди України перед відбірними матчами до Чемпіонату світу 2019 року зі збірними Данії 8 червня і збірною Швеції 12 червня. Серед 20 футболісток, викликаних Володимиром Ревою, голкіпера Рязані ВДВ, сумчанка Катерина Самсон. Після 4 зіграних матчів у групі 4 українки з 7 очками на 3-му місці, відстаючи на 2 очки від датчанок і на 3 очки випереджаючи збірну Угорщини, яка зіграла 6 матчів. Студент Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, чемпіон і володар Кубка англійської футбольної ліги у складі Манчестер Сіті Олександр Зінченко взяв участь у 2 товариських матчах національної збірної України проти Марокко і Албанії. Перший, у якому Зінченко відіграв усі 90 хвилин, українці завершили з нулями на табло. Другий виграли 4-1, і цього разу Олександр вийшов у стартовому складі і був замінений Сидорчуком на 71-й хвилині матчу. У збірні він грав на позиції напівзахисника, тоді як у своєму клубі зазвичай на лівому фланзі захисту. Сам Зінченко своєю грою лишився незадоволений, пообіцявши, що змушений докласти зусиль, аби сподобатися тренерському штабу нашої збірної у наступних поєдинках. Виїзними перемогами завершили перший етап Чемпіонату України з футболу серед аматорів обидві команди Сумщини. Лідер групи 2 Вікторія з Миколаївки на Білопільщині провела 3 сухих м'ячі у ворота Рубікона Вишневого, а Роменський агробізнес ТСК з рахунком 2-0 завдав поразки Факелу з Липовця на Вінниччині. Вже стали відомі суперники наших команд у чвертьфіналах. Вікторія гратиме з Херсонським Кристалом, а роменчани з'ясують стосунки з Рочином з Соснівки на Львівщині. Згаданий мною агробізнес ТСК зберіг прописку Суперкубка Федерації футболу Сумської області, який був розіграний в Ромнах на стадіоні імені Окіпного. Суперником роменчан був переможець першості Сумщини Україна Токарі, який забив господарям з гри і не забив з пенальті, натомість пропустивши від чинного володаря почесного трофею 6 м'ячів. Нагадаю, минулого року агробізнес ТСК виграв фінал розіграшу Суперкубка Федерації футболу Сумської області у Липоводолинського альянса з рахунком 3-1. Зіграні 4 матчі чемпіонату Сумщини з футболу. Вікторія розгромно 11-0 перемогла Тодиголовця у перенесеному матчі першого туру. Верхньосоровецька LS Group провела у ворота Шостки 8 м'ячів, пропустивши двічі. Тростянець скромненько 1-0 переграв Сніжківського Гранума, а Глухівський Велетень і Липоводолинський Альянс і сильнішого не виявили і м'ячів не забили. На чолі турнірної таблиці LS Group з 6 очками, 4 у Альянса після тих же 2 матчів, а замикає трійку лідерів Вікторія з 3 очками і кращими додатковими показниками, аніж у Кролівця і Тростянця. Останній зіграв 2 матчі наступної суботи у матчах 3-го туру чемпіонату. Лідер зіграє з Глухівським Велетнем, віце-лідер має приймати агробізнеса ТСК, а Вікторія – футболістів з Тростянця. Завершився футбольний турнір за програмою 6 обласних спортивних ігор серед закладів вищої освіти
3-4 рівня акредитації. Непримиримі суперники команди Державного і Державного педагогічного університетів в очному протистоянні з вилученими 2 гравцями у складах обох команд обмінялися голами, після чого політехніки здобули перемогу над командою СНАУ з рахунком 3-1, а педагоги, вихованці заслуженого тренера України Ігоря Кравченка, переграли аграріїв в суху 4-0. Тож перемогу у футбольному турнірі обласних спортивних ігор святкували гравці педагогічного університету, політехніки – 2, аграрії замкнули 3 призерів. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок червня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!